Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, радуй, благодатна Маріє, Господь Бог з тобою, і благословена ти поміж жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Спасителя душ наших. Остави, ослаби, отпусти, Господи, прогрішення їм вінні чи невінні, що вони в слові, чи в ділі, чи в думці. Коли-небудь нагрішили перед тобою, Господи, все їм, Боже, прости, бо ти добрий і людину любиш. Вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять і Царство Небесне. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки своїм синам і донькам, а ті своїм дітям славу Небесної Сотні. І всіх тих, які сьогодні кладуть своє життя за свободу України. Події в Україні сколихнули увесь світ, і місто закарбувалося в серцях сотень тисяч. Бажаємо всім нам бути могутніми, мати вільність, мати сильну віру, і тоді з Богом ми будемо непоборні. Віримо і чекаємо наших доблесних воїнів живими.